Час подбати про серце. Неокардил – природний захист серця, мозку та судин. Ну і що? Давно не було прогнозів, вам не здається? Вот этих вот. Хтось там, мені здається, карти розклав. Таро, не інакше. І сказав, що війна Росії проти України закінчиться у 2024 році. Ну, при цьому жодна зі сторін не здобуде перемоги. Як же вона тоді закінчиться, хочете спитати. І не погодиться на переговори. Мало ймовірно, що Україна зуміє повернути значну частину своїх земель. І про це пише Washington Post із посиланням на оцінку розвідувального управління Міноборони США, відштовхуючись від злитих у мережу секретних документів Пентагону. От, як все відбувалося. Журналісти кажуть, що американська розвідка скептично оцінює шанси обох сторін у досягненні власних цілей у війні. Ну, не знаю, що кажуть журналісти. Ну, верніше, я вам озвучила, що кажуть журналісти Washington Post. Як вони дійшли до цих самих висновків, як довго вони переглядали ті самі плани, злиті документи, чи отримували вони підтвердження від Пентагону, чи це було зроблено навмисно, знову ж таки, для того, щоб Пентагон або ж Сполучені Штати нам швидше надав зброю, розуміючи, що з такою кількістю зброї нам якби важко йти в контрнаступ. Тому вони, можливо, розраховано, ця вся історія була і ця вся стаття на внутрішнього споживача, а не на нас. Тому що нам з вами, я і так можу сказати, що слухайте, ну, там, здається, ще в перший тиждень нам говорили про те, що Україна не вистоїть, а ми прекрасно бачимо, як ми вміємо, можемо і даємо відсіч ворогу. І своїх цілей у цій війні, яку ми не розпочинали, ми точно досягнемо. Ну, поки західні ЗМІ посилаються на якісь секретні дані з Пентагону і віщують нам, значить, затяжний конфлікт, там бла-бла-бла-бла-бла, ще там щось вони порозказували, то очільник МЗС Білорусі під час візиту до Угорщини закликав негайно оголосити перемир'я. Негайно. Розпочинати, каже, переговори треба вже, і це зупинить загибель людей. Щоправда, дуже дивно, що очільник МЗС Білорусі їде до Угорщини і там підіймає цю тему, а не їде до України, наприклад. Та будь ласка, ми ж не проти, приїжджайте до нас. Там наші котики на кордоні вас пропустять. Ви, Валєру, не бійтесь, який на кордоні висить. Він вас не зачіпатиме. Ви можете перейти кордон і подивитися, проїхатися Чорнобильським лісом рудим, подивитися, де ваші там окопи рили. Ну, ваші, не знаю, ті, хто з вашої сторони заходили. Можете приїхати до Києва, можете прогулятися Бородянкою, можете прогулятися Ірпенем, Бучею, можете поїхати до Харкова. Ми б вас ще і до Маріуполя з Мелітополем би відвезли, але далі вже самі, як то кажуть. Але якщо у вас є таке бажання, до кордону, до лінії зіткнення ми можемо вас довести. А далі вже, дивіться, якщо домовитися, можете поїхати і далі подивитися. І розказати нам тут, в Україні, потім поїхати туди, розказати там їм, на Росії, про те, що ви собі думаєте, що пора вже оголосити перемир'я. І пора вже, значить, розпочинати переговори. Тому що, ну, немає ніяких сил. За його словами, Білорусь робить і робитиме, оце мене дуже лякає, робить і робитиме. Вже вся вспокойтеся, перестаньте там імітувати бурну діяльність. Все можливе для деескалації конфлікту в Україні. І тут, окрім як слів, що ж ти, фраєр, здав назад, більше нічого в голову не приходить. Ну і, відповідно, питання логічне виникає, а ця позиція взагалі вона з кимось узгоджена? Не знаю, з Лукашенко. Ну, з Лукашенко таке собі. З Путіним, з Кремлем, з бункером. З ким ця позиція узгоджена? Ну, не просто ж так МЗС Білорусі приїхало і таке, а давайте будемо міріться. Мірісь і більше ні дірісь. Десь приблизно так це виглядало. З Мізінчиком він приїхав до Угорщини. Але в той самий момент, як він приїхав до Угорщини і там, значить, зараз намагається домовитись за якісь перемовини з кимось, я і мій вигаданий друг, знаєте, не більше того. То в цей самий момент, знову ж таки, я от пригадала слова цієї пісні, що ж ти, фраєр, здав назад, і подумала про те, що треба якось викорінювати це з мозку, тому що це глибоко вже засіло так, що тут
картотеку треба перебрати у там, і звідти російське це лайно треба прибрати з його російською музикою. Але не надто виходить. Ба більше того, якщо подивитися зараз на топ пісень, топ українських пісень, або ж топ пісень в Україні, які слухають, от топ 100, то на першому місці стоїть російська попса, і на третьому місці стоїть російська попса. Агов, люди, правда, ще й досі, рік повномасштабного вторгнення, ми продовжуємо слухати російських виконавців? Ну і на це звернула увагу не тільки я, а ще й міністр Федоров. Каже, музика, як і спорт, на Росії не можуть бути поза політикою, і російський шоу-бізнес продовжує заробляти свої мільярди, які потім конвертуються в ракети, які потім летять по Україні. Тому стрімінгові платформи повинні заблокувати всіх виконавців на Росії. З таким закликом, відповідно, до Apple, до YouTube Music, до Spotify звернувся наш очільник Мінцифри і тепер вже віце-прем'єр Михайло Федоров. Каже, так звані артисти держави-агресора відкрито схвалюють війну. Ну, ми це бачимо. Вони з тим конкурсом або ж, не знаю, виступами з цією жарою об'їздили або намагалися принаймні об'їздити ще сусідні країни. Після чого Казахстан, Узбекистан і ще хтось сказав, що дякую, не треба. Але там були саме ті артисти, які схвалюють війну Росії проти України. Сам Філіп Кіркоров, чого вартує, який то все проводив і фігурував там всюди. Так от, каже, так звані артисти держави-агресора відкрито схвалюють війну і щодня фінансують російську армію. Хтось просто сплачує при цьому податки до бюджету, хтось відкрито донатить, хтось відкрито закликає. І тут навіть, знаєте, я вже не знаю, що гірше. Просто сплачувати податки, просто донатити чи просто закликати. Тому що все воно вкупі дає те, що дає. Отже, заблокувати російських виконавців на стрімінгових платформах – це правильний і справедливий крок, і ми маємо надію, що цей заклик буде почуто. Слухайте, ми якось дійсно пропустили цей момент, що просто перестали звертати увагу. Ну, там, заклик не слухати російське був, але такого заклику, щоб блокувати російських виконавців, не було. Ми якось трошки прозівали момент, але краще пізніше, ніж ніколи. Ну, і відповідно,